Камерна виставка з нагоди 70-річчя Іштвана Брінчака стартувала 15 жовтня в угорському консульстві на православній набережній в Ужгороді. Експозицію відкрили урочисто. Дозвольте привітати вас від імені Йожефа Бугайла, генерального консула Угорщини у місті Ужгород. Ми пишаємося тим, що за останні роки фоє генерального консульства став високоякісною виставковою залою образотворчого мистецтва в Ужгороді. Вулиці та краєвиди Ужгорода, храми, музеї, улюблені тварини, автора коні, 11 шкіряних колажів та картин олійними фарбами представив на розсуд поціновувачів прекрасного Іштван Брінкач. Він більше вдома, більше працює, більше, ну, максимум на якихось виставках, але не дуже та людина, яка крутиться у цих художніх колах. Дуже кропітка робота – підбирати матеріали, підбирати кольори. І з тим працювати, воно дуже кропітка, тобто дуже багато часу займає. Зовсім новий жанр, який, якщо ближче не подійдеш і не зрозумієш, що це шкіра, і наскільки треба мати і гаму, і око, щоб це все скласти так, щоб стільки шоу не було. Я оцінував вже, і я кажу, що це загалом треба широкому публіці це показувати. Я думаю, достойно воно було би навіть у Києві, не говорячи за кордоном. Я задоволений. Техніка, як чим і як зроблено ці картини. Я особисто багатьох галереї був, перший раз таке побачив. Принаймні на Закарпатті перший раз я бачу, які картини створені самою шкірою, різноманітною шкірою в кольорі. Якщо стояти так декілька метрів від цієї картини, навіть немає відчуття, що це шкіра. Коли вже підходиш так десь з метр, можна помітити, що це дійсно вирізана шкіра, яка там... деякі шири так шкіри створюють якусь там композицію. Це мене більше всього вразило. Іштван Брінкач – етнічний угорець, уродженець міста Надужем творчої родини. Його батько співав у закарпатському хорі, долучився до образотворчого мистецтва ще в 4 класі. Працює у всіх техніках, починаючи від графіки до акварелі, основний жанр масло. Унікальну техніку зі шкірою освоїв понад 10 років тому. Коли я перший раз дістав великі куски шкіри, я не знав, що з ними робити. Я туди почав її просто різати, складати собі мозаїку. І дійшов він до того, що цікаво і шкірою гратися, маленько цікавіше, як живопису, бо це більш складна техніка. Але я туди працював із тою шкірою, котру сам фарбив, сам доробляв, виробляв. В общем, то було не те. Після я зійшовся з італійською фірмою, котра виробляє сумки у нас в Ужгороді. І ми щедро поділилися, я своїми роботами, вони своїм матеріалом. Крокодиляча, зміїна, кенгуряча, теляча та інші види обробленої шкіри, різних відтінків, фактури та гарнітури використовує метець для створення колажів. Іштван Брінкач каже, відпочиває під час творчого процесу. Залежно від розміру і складності роботи на одну картину йде від одного дня до місяця. Одна з родзинок виставки – відтворення картини Бокшая в шкірі. Це робота Бокшая, але вона маленька, якщо ви її дуже добре знаєте, і вона розмір зовсім не той. Це я трішки побавився із розміром. Але не відійшов від основного малюнку, і це я зробив у шкірі. Це не є плагіат, це не є копія, це є відображення Бокшая у своїй техніці і в розмірах, яка побавився. Так що я зробив і двояку підпис, там, де підписався Бокшай. Там він підписаний всередині роботи, а я зліва коло води. Познайомитися з унікальною технікою Іштвана Брінкача можна протягом місяця, стільки триватиме виставка.